Існує невірна думка, що головна зброя козака – це шабля. Насправді, головною зброєю козака була рушниця. Дуже часто козацьке військо називали огнистим, власне, через те, що кожен козак мав один, а деколи навіть і декілька рушниць. Зокрема, є згадки Боплана, що на човни, коли козаки йшли в морський похід, кожен козак брав по 2-3 рушниці. Також є згадки, що під час битви під Хотином не всі козаки мали шаблі, але кожен з них мав самопал. Козаки на середину 17 століття користувалися досить прогресивними на той час типами вогнепальної зброї. Яка особливість вогнепальної зброї того часу? Це те, що вона заряджалася із дула. Тобто не так, як ми звикли зараз в сучасній зброї, коли вона заряджається за допомогою магазинів, так звана казнозарядна зброя. А це була дульнозарядна зброя, і заряджена рушниця могла вистрілити тільки один раз. Тобто після пострілу необхідно було ще раз її заряджати. Конструктивна особливість – це наявність оцього механізму, який називається замок. Цей механізм дозволяє запалити заряд пороху, який знаходиться у стволі. Цей порох вибухає і вибуховою хвилею він виштовхує кулю із ствола. На середину 17 століття побутувало 3 типи замків. Перший, самий, ну, скажімо так, примітивний – це так званий гнотовий замок. Трошечки більш досконалий, але складний у виробництві коліщатий. Esse. E é posicionei. І подальше вдосконалення цього типу замків – це є ударно-крем'яний. Особливість ударно-крем'яного замка, який ми бачимо на цьому предметі, це наявність курка, його ще називали півником, у губах затиснутий шматочок кременю. Ось. І наявність кресала, яке рухається вперед-назад. Ось. І полички. Поличка, як бачимо, є у нас там затравочний отвір, який дає доступ до самого ствола. На цю поличку засипався порох, закривалася кришка, опускалося кресало, і коли натиснути на спусковий гачок, пружина відпускала курок, курок бив по кременю, відштовхував його, висікав іскру, автоматично відкривалась кришка, і іскра з кресала запалювала затравочний порох. Зараз я продемонструю, як це відбувалося. Затравочний порох засипався от з такого предмету, який називався натруска. Дуже популярною була натруска в козаків от у вигляді такого дерев'яного коника. Засипається дрібно розтертий порох. Такий називався капалін, а ці два шоломами. Закривалася поличка, зайвий порох здувався. Опускалось кресало, і по команді корінного отамана козак стріляв. Так. Відповідно, порох має таку особливість, що коли він просто насипаний, при потраплянні іскри він спалахує. Але цей вогонь
потрапляє через затравочний отвір всередину. Порох, який є в закритій ємності, він вибухає. Відповідно, вогонь потрапляє через затравочний отвір, запалює цей добре втрамбований закритий порох, він вибухає і ударною хвилею виштовхує кулю з каналу ствола, так відбувається постріл. Дуже часто траплялися осічки. Вмілий стрілець повинен був добре дивитися за зброєю, для того, щоб цих осічок було чим найменше. Чому вони траплялись? Коли відсирівав порох, коли збивався кремінь на курку, тобто він трошечки надкришився, вже він не так викрешує іскру, трошечки десь він підкрутився і вже пострілу може не відбутися. Ну, якщо відбувалася осічка, відповідно, треба було знов підсипати затравку, якщо вона висипалась, так, або з такого от пеналу, який був на прикладі, витягнути викрутку, цією викруткою підкрутити кремінець і, відповідно, знову спробувати вистрілити. Якщо часто траплялись осічки, це могло досить негативно скластись на житті козака, стрільця, тому що якщо ворог вистрілив швидше, відповідно, ти вже не біжчик. Тому старалися тримати зброю в чистоті, добре за нею дивитися, оскільки це була гарантія життя козака. Недаремно ж свої рушниці, самопали козаки називали жіночками коханими, тому що за ними треба було дивитися як за жінкою.